привіт! Мене звати Саша Гуржій, я тревел-агент, і в цьому випуску познайомлю вас з одним із найулюбленіших готелів українських туристів. Це готель «Босфорус» поруч з Сідем. Покажу вам територію, покажу пляж, покажу номери, рецепцію, все-все-все. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал, на інстаграм та погнали на огляд! Лобі готеля «Босфорус». Відразу можна або ж присісти, або зробити фотографію. І неймовірний дизайн лобі та інтер'єру. Саме перше враження від готелю, звичайно, справляє запах. Коли заходиш на лобі, неймовірно приємний запах, неймовірно приємні види, і вже хочеться тут знаходитись і відпочивати. Готель сам по собі невеликий, але його обожнюють багато туристів. І в цьому випуску вам коротенько про нього все розповім. Взагалі в лобі дуже багато таких цікавих, красивих місць, де можна буде зробити неймовірні фотографії, або ж просто взяти на барі коктейль і тут сидіти відпочивати. Є ось такі ламзаки, навіть кокони прозорі. Тут же стоїть рояль, грає по вечорам жива музика. І багато таких зручних, красивих крісел, де можна просто сидіти, спокійно пити коктейль та відпочивати. Бар, який розташований в лобі. На барі у нас є імпортний алкоголь, бачу Балантайс, бачу Red Label. Є тут також апіроль, горілка і, звичайно ж, зернова натуральна кава. Взагалі територія Босфоруса невелика. І якщо запитаєте мене, скільки тут басейнів, басейн один, він основний, але він у формі Мікі Мауса, поділений на такі три частинки. А готель більш підходить для молодіжного відпочинку. Тут дуже класні вечірки, пінні вечірки, дискотеки. І, як правило, більшість тут відпочиває – це молодь. По контингенту туристів – це 50% європейці, а 50% російськомовні туристи. В готелі «Босфорус» працює гастролейшн з України, тому пропоную разом послухати загальну інформацію про концепцію готелю. Вулиці є ще невеликий аквапарк, три водяних гірки. І відповідно в спа-центрі є басейн для дорослих, для діток, джакузі. Так само з підігрівом 27-29 градусів. По спа-центру, крім басейнів в спа-центрі, в нас є дві різних види парилочки. Сука і волога, хамам. Повністю все безкоштовно, масажі, ну, як і в кожному готелі, за додаткову плату. По ресторанам. Дивіться, на території готелю один головний ресторан і чотири ресторани а-ля карта. Тобто азіатський, турецький, рибний і італійський. Наші гості можуть відвідати один а-ля карт безкоштовно при умові проживання не менше 7 днів. Але ж знову таки, кого буде 6 днів, наприклад, чи 5 днів, ми дивимось по ситуації, якщо будуть вільні столики в а-ля карті, то ми безкоштовно гостей запишемо в а-ля карт. Хто хоче там повторно піти, то з людини 15 євро коштує. Для постійних гостів в цьому році а-ля карта буде 2, безкоштовно. Ось такий бонус робимо. Далі, щоб вже закінчити по а-ля картам, що стосується молодят, так? То для молодят неважливо, скільки днів вони будуть проживати в нас, навіть хай це буде 3 чи 4 дні, в них а-ля карт буде безкоштовний в подарунок від готелю. По молодятам інформація, щоб ви знали, молодята в нас рахується на протязі місяця. Деколи там дивимось місяці, тиждень, місяці два, але не так, що там півроку чи 3 місяці. Тобто на протязі місяця. І так як готель молодятам робить сюрпризи, дає відповідні там бонуси, нам обов'язково необхідна копія свідоцтва про шлюб. Можете або ви агенти нам надсилати,
або вже самі молодята, коли будуть заїжджати, щоб вони на рецепції давали цей документ. Молодята в них оце по а-ля-карту, також в них безкоштовний є сніданок в номер. Відповідно, вони мають право вибору кімнати з виглядом на море там, чи з виглядом на річку. Ось вино і фрукти їм в номер по приїзду. Тобто і за цих всіх бонусів ми просимо копію свідоцтва про шлюб. По маленьким діткам, те, що цікавить вас, агентів часто запитують оці пюрешки, знаєте, баночне харчування. В готелі офіційно його немає, не передбачено. Але в нас в головному ресторані є мікрохвильові печі, блендери, відповідно є дієтичне. І мама може вибрати, що дитинка їсть, наприклад, та сама курочка на пару, чи рибка, картошечка. Це можна все в блендері помішати, і буде та сама пюрешка для дитинки. По маленьким діткам на території готелю дитячий міні-клуб з 4 до 12 років. Якщо будуть карапузики, наприклад, 2 чи 3 роки, ми їх беремо в дитячий міні-клуб. Єдине, ми завжди просимо, щоб хтось з батьків був поруч, недалеко. Якщо необхідно там поміняти памперс, чи там дитинка щось почне плакати, бо вона маленька, але всіх діток беремо в міні-клуб. Невелика площадка є дитяча, з правої сторони. Анімація, відповідно, дитяча. Анімація щовдень, щовечора. По дорослим анімація активна 6 днів в неділю. Тобто з понеділка по суботу включно. Єдиний день – це неділя, коли аніматори вихідні, міні-клуб закритий, повністю все закрито, вже такі лайт, як кажуть, просто музика грає і гості собі відпочивають. Для дорослих анімація постійно міняється. От, наприклад, сьогоднішнього дня в нас почнуться виступи в амфітеатрі. Спочатку для діток, потім для дорослих і потім вже сюди на річку буде переноситися. З сьогоднішнього дня, знову ж таки, в нас ще до пандемії були дискотеки. З сьогоднішнього дня знову відчиняються дискотеки. На -2 поверсі є диско-клуб. 3 рази в неділю тепер будуть дискотеки кожен понеділок, кожну середу і кожну п'ятницю. Вхід на дискотеки безкоштовний, вже напої за додаткову плату. Але дискотеки будуть, то вже сумувати не будуть. Да? Особливо молодь, хто приїхав розважитись, то вночі зможуть собі, як я кажу, погоцати, потанцювати. Крім того, на території готелю є ігрова кімната, в якій настольний теніс, більярд, шахмати, різноманітні ігри. Це все безкоштовно. І спортивний зал. Спортивний зал так само безкоштовно. Далі, на рахунок пляжу. Дивіться, відстань від пляжу до готелю 130-150 метрів. Я не знаю, багато хто з вас знає чи не знає, 2 роки назад, бо раніше, як ми тільки відчинилися, то наші гості мали переходити дорогу. 2 роки назад з правої сторони біля амфітеатру ми відкрили свій власний тунель. Тепер наші гості проходять цим тунелем, і вже на виході стоїть машинка багі-сервіс, яка чекає на гостей. Якщо на машинці проїхатись у цю відстань 130 метрів, це займає 20 секунд. Якщо прогулятися пішки, от хто в нас був, знає, то це буквально 3, максимум 4 хвилинки звичайним спокійним кроком собі через ліс, не жарко. Територія пляжу наша власна. Пляж пісочний, ресторани, снек-бари, гьозлімеші, злонги, зонтики, парасольки, все безкоштовно. По вхід в море, часто запитують агенти і гості, вхід в море зручний, тобто пологий, спеціального взуття не потрібно. Єдиний тут нюанс, щоб ви знали, соргун, да, якщо, ви ж знаєте, сіде великий, Кюмко, Чолакли і пішло ці регіони. Соргун відрізняється від тих регіонів тим, що тут відкрите море, воно чисте, і відповідно глибина починається швидше. Якщо, наприклад, взяти готелі в Кюмкої, там до глибини 15 метрів, то в нас глибина починається десь метра 4, 5, 6. Але вхід нормальний йде, тобто немає якогось обрива чи ще, просто щось швидко починається глибина. Ніяких пірсів, ніяких там камнів, все зручно, абсолютно. Дітки маленькі можуть собі спокійно купатися. Також, що в нас нового з того року, ось і продовжуємо працювати, того року
на територію готелю відкрився в нас Starbucks. Ось, я думаю, ви знаєте цю сітку. Для наших гостей є комплімент від готелю. Одна кава зі Starbucks безкоштовно. Коли вони приїжджають, ми їм на ресепшені даємо відповідний квиточок. І одна кава безкоштовна, інші за додаткову плату. По кімнатах, ну, на жаль, ми сьогодні з вами подивимося тільки одну кімнату стандартну, бо ось якраз у нас сезон, да? Дивіться, по кімнатах, якщо так коротко, стандартні кімнати, розміщення 2 плюс 1, четвертий інфант, сімейні кімнати 4 плюс 1, шостий інфант. Ось. По сімейним кімнатам, я думаю, не знаю, в туроператорах є ця інформація чи ні, по сімейним кімнатам 2 туалета, 1 душ. Бо часто запитують, щоб ви знали. В тій кімнаті, де тато з мамою, там повноцінна душова кабіна і туалет. В тій кімнаті, де дітки в другій, там відповідно туалет і умивальник. Тобто вмитися, почистити зубки, помити руки, це все можна, але душова кабіна одна. Сімейні кімнати, вони всі йдуть тільки на третьому поверсі з виглядом на море. Стандартні кімнати з різним виглядом на басейн, на море, трошки там кому як повезе, на сусідній готелі є. Ось з виглядом на річку, ну з різними виглядами. По маленьких бельбіках, так само часто запитують в нас, дитячі ліжечка даємо і дитячі горщики даємо. Дитячих колясок в нас візків, на жаль, немає. Ось. Мусять з собою брати, а горщики, ліжечка дає. І далі по кімнатах всередині. В кожній кімнаті сейф безкоштовний, міні-бар безкоштовний. Міні-бар поповнюється кожного дня повністю безкоштовно. Що стосується міні-бару, того року ми почали це ввели. Подивилися, як на це реагують гості. От чоловікам особливо це сподобалося. Раніше в нас в міні-барі були тільки безалкогольні напої. Фанта, кола, соки, кава, чай, мінеральна водичка. Того року ми почали ставити в міні-бар, знову ж таки, як комплімент від готелю, в перший день заїзду пиво. Воно безкоштовне, всім сподобалося, просили ще. Кожен день приходили до нас на рецепцію. Ось так, що цього року ще в перший день заїзду буде ще й пиво. А далі вже буде поповнюватися безалкогольними напоями. Зубні пасти, зубні щітки, тапочки для душу – все передбачено. Що стосується халатів, то халати тільки ми надаємо молодятам, постійним гостям і VIP-гостям. Ось, на жаль, просто така. По халатам планували цього року всім гостям давати халати, але трошки рішення керівництва змінилося, то щоб ви знали, да, так, молодята, постійні гості. Загальну інформацію про готель прослухали, фішки та бонуси, які мають постійні туристи, тепер також знаєте. І відправляємось дивитись номер, територію і, звісно ж, пляж. Дуже часто туристи, бронюючи відпочинок, запитують мене, Саша, хто відпочиває в готелі. Саме в Босфорусі дуже багато європейців, є румини, вони зараз активно починають літати. І відсотків, мабуть, 30 – це російськомовні. Україна, Росія, Білорусь, Казахстан. Але більшість на даний момент тут європейців. Друзі, в огляді цього готелю в Босфорусі я вам покажу номер стандарт. Саме мінімальна категорія номера. Всі номери досить свіженькі. Після ремонту в номері може проживати 4 людей. 2 односпальні ліжка, вони здвинуті в одне. І поряд стоїть розкладний диван. Відразу при вході ось відкрита частина, вхідні двері, шафа. І ось тут у нас рукомийник, туалет та душ. Ось. Ніяких перегородок немає. Стандарти у нас є з різними видами. Зараз ми будемо дивитися з вами з видом на річку. Є з видом на море, є з видом на басейн, а є з видом на річку. На балконі у нас 2 стільчика, столик. І ось така невелика річка, по якій пропливають постійно кораблі. І, в принципі, як на мене, вид тут також неймовірний.
Мені готель сподобався. І номер також. Наш готель розташований в селищі Соргун, що в 3 кілометрах від міста Сіде, а до міжнародного аеропорту Анталія 50 кілометрів. І якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, то час в дорозі від аеропорту до готелю займе приблизно 1,5-2 години. А якщо будете замовляти індивідуальний трансфер, то доїдете приблизно за хвилин 45-50. До речі, індивідуальний трансфер у нас також можна замовити. Звертайтесь. Взагалі мені готель трішечки чимось нагадує готель Senza Inn. Розумію, що зовсім інший сервіс, зовсім інше все. Але за рахунок того, що подібної форми корпус, за рахунок того, що такий схожий басейн, то мені чимось готель нагадує Senza Inn. Але сервіс тут в рази кращий. Не дивлячись на те, що Босфорус – молодіжний готель, тут багато різних вечірок, в тому числі пінні вечірки, в басейні, коктейльні вечірки. Сім'ї з дітками в готелі також є. Адже для дітей працює дитячий клуб, є дитячі басейни, і в головному ресторані є окрема частина з дитячими столиками та стільчиками. А зараз переходимо до пляжу. Як раніше сказали, готель побудував підземний перехід, через нього ви переходите, і буквально 2-3 хвилинки ви будете на пляжі. Можна пройтись пішки, а можна проїхати. Їхатись електромобілем. Звісно, на пляжі у нас є можливість перекусити. Тут для вас готують турецькі ліпьошки. Тут є у нас снек-бар. Якщо максимум час проводити саме на пляжі, не хочеться йти на обід, тут можна буде взяти перекуси. Сезон лише розпочинається. Зараз натягують каркаси від сонця. Тому коли ви приїдете, тут вже все буде готове для вашого відпочинку. На пляжі стоять шезлонги, стоять парасольки, накриття від сонця. Пляж досить невеликий, але в принципі за рахунок того, що шезлонги стоять в декілька рядів, то мені здається, місця тут вистачає всім. Я впевнений, що приглядаючи цей огляд, ви зацікавитесь вартістю відпочинку в цьому готелі. Відразу скажу, що ціни я не проговорюю, тому що українці зараз проживають в різних країнах і летіти будуть з різних міст. Від цього залежатиме вартість вашого відпочинку. Готель Босфорус я вже прорахував та опублікував актуальну вартість на літо з вильотами з Кишинева та з Польщі в себе в групах в Viber та Telegram. Тож переходьте за посиланням в описі під відео і можете ознайомитись. А якщо ви плануєте свій відпочинок, можете писати мені в Viber, я прорахую вам цей або будь-який інший готель на ваш склад сім'ї на потрібні вам дати. Мені пляж зайшов. По-перше, неймовірного кольору море, вхід в море пологий, піщаний, трішечки гальки є, але її змило. Взагалі весь пляж з пісочком, вхід по піску, дуже зручно і маленьким діткам, і дорослим. Шезлонги вистачає всім, більшість шезлонгів зараз не є, звісно ж, під підкриттям, але ще достатньо місця, щоб їх витягнути ближче до входу в море. Є перекуси, є бар, що ще треба? Невелику територію я вам показав, номер найпопулярніші категорії стандарт я показав, рецепцію показав, пляж показав. Якщо ви вже відпочивали в цьому готелі, напишіть, будь ласка, своє враження, що вам тут сподобалось, що не сподобалось, мені цікаво буде почитати. А я сподіваюся, найближчим часом повернусь сюди і візьму для вас великий повноцінний огляд. До речі, щойно помітив, що якщо навіть тут місця буде замало,
то трішки далі, біля бару, біля фудкордів, є ще шезлонги. Звісно ж, не перша лінія входу в море. Але ті, хто люблять відпочивати на травичці, відпочиває саме в цій зоні. І тут є декілька гірок для дітей. Готель Босфорус розташований на другій береговій лінії, має власний приватний пляж, проте до пляжу можна або ж пройтись пішки. Я спеціально пішов від головного корпусу, ось, до речі, він, пішов до нього спеціально пішки, щоб дізнатися, скільки по часу йти. А можна також проїхатись шатлбасом. Шатлбас в дорозі їде буквально одну, ну максимум півтори хвилини. Зараз він приїхав. Я покажу вам відстань від пляжу до готелю саме електромобілем. Поїхали. Поки ми їдемо до основного корпусу, відповім на найпопулярніше питання багатьох туристів. В готелі є безкоштовний Wi-Fi, ловить він абсолютно по всій території, на рецепції, в ресторані, на барах, біля басейну, в номерах і навіть дотягує до пляжу. Там стоїть окремий роутер. Тому якщо відправляєтесь на відпочинок в цей готель, сім-карту можна не купувати та роумінг не замовляти. А от саме електромобілем від пляжу до готелю, ось, під готель, ми доїхали за 40 секунд. Пішки 3-4 хвилини, електромобілем 40 секунд. Тому те, що це готель на другій-третій лінії, то як пише, не лякайтеся, пляж зовсім поруч. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, мій коротенький випуск добігає свого кінця, я сподіваюся, що він був для вас корисним, і найближчим часом відпочивати в Босфорусі будете саме ви, а я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео, там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів, долучайтеся. Мене звати Саша Гуржій, від вас лайк, до нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!